Вітаю, глядачі. Файного ранку. В ефірі черговий випуск новин. Дорожньо-транспортна пригода трапилась вчора о 22:15 у селі Золотники Теребовлянського району. Водій мотоцикла 1991 року народження не впорався з керуванням, з'їхав у кювет. Зі струсом мозку, закритою черепно-мозковою травмою та переломом кісток носа його госпіталізували до Теребовлянської центральної районної лікарні. Повідомив оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації Євген Іськів. «Укрзалізниця» призначила 4 додаткові поїзди на передвеликодні та травневі свята через станцію Тернопіль. Про графік відправлень протягом потягів розповіла працівник довідкового бюро залізничної станції Тернопіль Тетяна Воробець. 212-й поїзд Львів-Київ з Тернополя відправлення 26 квітня та 28 квітня в 1:58. 208-й поїзд Ужгород-Київ 28 квітня, 2 та 6 травня в 1:58 відправлення. 250-й поїзд Чернівці-Київ 1 та 5 травня в 3:46 відправлення. 220-й Чернівці-Київ 28 квітня в 7:03 відправлення. 168-й Львів-Одеса 26, 27, 30 квітня, 1 та 5 травня в 11:49 відправлення. 192-й Львів-Київ 26, 27 квітня та 1 та 5 травня в 13:56 відправлення. Та 228-й поїзд Ужгород-Одеса 27 квітня в 22:57 відправлення. Це всі додаткові поїзда та в зворотньому напрямку. Загалом на великодні та травневі свята «Укрзалізниця» призначила 41 додатковий пасажирський поїзд, повідомила Тетяна Воробець. О 12-й годині 100 пасок для 56-ї бригади передадуть студенти та педагоги Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі волонтерці Христині Фетіці, яка має відправити ці продукти військовим. Пекли паски минулого тижня, частину продуктів для випікання зібрали студенти і викладачі коледжу, частину – волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО, а частину принесли ті бійці 56-ї бригади, які приїхали на Тернопільщину, щоб пройти реабілітацію. Паски студенти і педагоги спекли на замовлення 56-ї бригади, каже Христина Фетіца. Одна із тих, хто готував паски – майстер виробничого навчання коледжу Ольга Стець. Ось ми бачимо ще 100 пасочок, спеціально замовлення 56-ї бригади. Общими силами збираємо продукти, кошти, все, що можемо, щоб спекти пасочки. Наш коледж долучається до цієї акції, тому що це як безпосередньо наш профіль. З приготуванням харчових продуктів, з випеченням хліба, кондитерських виробів, тих самих пасочок. Волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетіца каже, паски бійцям 56-ї бригади відправить поштою, військові їх отримають завтра. Студенти і викладачі Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі 23 квітня уже передавали 100 пасок військовим до Великодня. Паски для воїнів вони випікають щороку від початку бойових дій на сході України. У Тернополі репрезентували книжку про ліквідаторів катастрофи на Чорнобильській АЕС та їх спогади. У виданні розповіді майже 100 ліквідаторів аварії з різних районів Тернопільщини. Першим упорядником книги є Микола Ротман, який помер 18 березня 2016 року. Також упорядником є його донька Надія Ротман, редактор книжки Володимир Барна. Це десь почалося років 7-8 тому. Ось. Ну, він зразу розумів, що це буде дуже велика об'ємна робота. І, ну, в принципі, я в той час не так долучалась до того, більше брав участь мій брат. Тобто він також допомагав батькові, вони їздили по районах і брали інтерв'ю в інших чорнобильців. Це, можна сказати, навіть сімейне, бо я вже, фактично, моя роль була вже після смерті батька, коли я вже там допомагала більш дизайнеру, коли версталася книжка. До роботи над цією книжкою я залучився вже після того, як
світлої пам'яті Микола Ротман пішов у засвіти. Він всі матеріали, це його ідея, він зверстав десь до третини книжки. А вже опісля я робив те, що мало би вже зробитися як фундаментально, як книжка має виглядати, що, до чого, розділ і так далі. Тут є і спогади, тут є і біографії, тут є і хроніка, але вона вся пов'язана із тернопільським пластом людського сегменту. Тобто всі ті майже 3000 чорнобильців, які ще десь живуть, ще десь діють на Тернопіллі, вони зібрані, це вже як книга реквієм, книга пам'яті. Що тут викладено в моїх спогадах? Я спочатку почав виклад матеріалу із того, коли я був обраний головою спілки чорнобильців в 91-му році ще. От, і я розказав, як вона створювалася. Створювалася досить цікаво. Це був переломний період. Це період якраз набуття Україною незалежності. От. І яке було відношення до чорнобильців? Ну, скажу вам, щиро і відверто, відношення було тоді дуже добре. Книжка вийшла тиражем, 500 примірників, її профінансували з обласного бюджету та спонсори, каже голова Тернопільської міської організації «Інваліди Чорнобиля» Олександр Деркач. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, з проясненнями, можливі короткочасні дощі. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 20 до 24 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Це всі новини випуску. Залишайтесь на хвилі файного. На все добре.